Вперше в Австралії коалі вдало зробили протез стопи. Тварина народилася лише з однією лівою лапою, тож не могла повноцінно пересуватися. У 2017 році коалу знайшли на сході штату Новий Південний Вельс і її передали ветеринарам, а ті почали думати, як допомогти. Медики звернулися по допомогу до американської компанії, відомої виробленням протезів для тварин. Кілька перших спроб виявилися невдалими, утім останній протез підійшов і тепер зі своєю рожевою лапою тварина підкорює дерева звіринцю. Одного разу ми надягли йому цей маленький черевичок, його нову лапку. І він зміг зробити перший маленький стрибок. А згодом ще і ще. А далі почав лазити по деревах і бігати. Це мене розчулило до сліз. Це найкраще, що зі мною траплялося за час професійної діяльності. Ця тваринка дійсно варта того, що ми для неї зробили.